Детальніше про ситуацію в регіоні. На тепер розпитаємо Андрія Годика, першого заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про наслідки вчорашньої атаки по Львову. В якому стані зараз потерпілі? Чи багато людей залишається у лікарнях? Наслідки, на превеликий жаль, трагічні і жахливі. Перш за все, про людське життя. У нас станом на сьогоднішній день у нас було додаткові ще самозвернення людей. Загальна кількість постраждалих від вчорашнього ракетно-шахедного удару – 66 осіб. З них, на превеликий жаль, 7 загинули. Якщо стосується тих людей, які перебувають в закладах лікування, в медичних закладах, то на цю хвилину 20 осіб перебувають в медзакладах, 7 з них в доволі тяжкому стані. Їм забезпечено все необхідне лікування. Щиро дякую нашим медикам, якщо говорити про вчорашній день, всім екстреним службам і кожним, і всім небайдужим львів'янам, які відкликнулись на допомогу. Тому жахлива сторінка не тільки міста Львова, для всієї Львівщини, але мусимо рухатись далі. Скажіть, будь ласка, яку допомогу потребують поранені? Чи потрібна, можливо, кров або якісь специфічні медикаменти? Особливо додаткових медикаментів не потрібно. Дійсно, був додатковий запит від медиків щодо крові різних груп. Як наслідок, вчора в міський центр служби крові вишукували з черги небайдужих львів'ян щодо здачі крові. Аналогічно сьогодні теж приймають в даному закладі в місті Львові по вулиці Миколайчука 9, чекають всіх небайдужих щодо здачі. Крім цього, оскільки велика кількість бажаючих здати кров і це займає певний період, тут утворилася черга. По місту Львову, центральній частині міста, курсує мобільний центр здачі крові, який теж фактично для потреб поранених збирає кров. Дуже багато цивільної інфраструктури постраждало під час цієї атаки. Яку взагалі допомогу надано постраждалим від цього терору? І, можливо, маєте цифру, скільки будівель, будинків постраждало? Та тепер за все про людей. Людям, починаючи від перших хвилин після ракетної атаки, як екстреними службами, що стосується медиків, надзвичайників, так і пересічними львів'янами надавалося все необхідне, починаючи від пледів, води, харчування. Надавалася психологічна допомога професійна. І крім цього, ще не менш важливим, це було питання розселення тих людей, які втратили дах над головою, втратили свою домівку через пошкодження тих чи інших житлових фондів. Якщо говорити про загальну кількість, вчора працювала цілий день комісія, продовжує вона працювати сьогодні щодо обстеження пошкодженої інфраструктури, як соціальної, так і будь-якого іншої, приватної чи комунальної. На даний момент можемо констатувати, що пошкодженими є 188 будинків, як багатоповерхових, так і одноповерхових. Із них 20 в доволі критичному стані. Але в будь-якому випадку висновки щодо кінцевого стану і можливості їхнього використання зможемо зробити після експертного обстеження кожного об'єкту, кожної квартири. І лише після цього можна буде приймати рішення і говорити про кінцевий подальшу долю вказаних об'єктів. А скажіть, будь ласка, які роботи сьогодні ведуться на місці влучання ракети? Вчора, сьогодні теж продовжували, здійснювали свої дії слідчо-оперативні органи. Потрібно було зафіксувати акт терору, задокументувати. На даний момент і комунальні служби міста Львова та з залученням спецтехніки ДСНС здійснюється розбір завалів по локаціях, де були обвали. А можете нам розказати, от як відбувалася рятувальна операція, хто був залучений? Тому що от перед вашим включенням був матеріал нашого кореспондента з Львову, і рятувальники от казали, що ускладнювалася робота тим, що дуже мало пространства було для того, щоб швидше працювати. Оскільки у нас фактично дві такі кризові локації було ураження, це була вулиця Братів Міхновських та вулиця Коновальця, було на кожній з них створені оперативні штаби з залученням представників всіх екстрених служб, мова перш за все йде про ДСНС, медиків, працівників поліції і всі, хто був до комунальних служб, в тому числі газовики, була скоординована дія. Але хочу щиро подякувати всім нашим надзвичайникам, які надзвичайно фахово, оперативно здійснили
свою роботу. З підвалів за вчорашній день витягнуто 12 людей, це 12 врятованих життів. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи було пошкоджено історичні пам'ятки? Насправді, вже всі знають, що удар прийшовся посеред міста Львова. Це, як правило, історична забудова. 19 із вказаних, вищевказаних об'єктів, вони були відносились до пам'яток архітектури з відповідним присвоєнням статусу, з відповідним охоронюваним статусом. На даний момент аналогічно буде проводитися їхнє обстеження та прийматися рішення щодо можливості їхньої аварійно відновлюваних та реставраційних робіт. На вашу думку, куди вчора намагався поцілити ворог? Насправді, усвідомити і зрозуміти думки хворих людей насправді дуже складно. Але якщо ми повторимося, 188 житлових будинків пошкоджено. Навколо немає жодної стратегічної інфраструктури, жодного енергетичного об'єкту, жодного військового об'єкту. Ну, зрозуміти важко. Центр міста. Довкола, центр серед міста Львова, житлові будинки, нічого іншого. Терористи. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а яка у Львові і області ситуація з електропостачанням сьогодні? Ну, Львівщина, як і інші області, діють графіки погодинних відключень. Відповідно до команди диспетчерів застосовується по декілька черг погодинних відключень. В залежності від пори доби і навантаження, відповідно до команди оператив диспетчера системи передачі, здійснюються відповідні обмеження. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Навзаєм. Нагадаю, це був Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації.